Черговий пакет санкцій ЄС проти Росії. Він міститиме нові інструменти для запобігання обходу обмежень, які Європа запровадила раніше. Іншими словами, ЄС прагне посилити контроль над дотриманням попередніх санкцій. Рестрикції щодо алмазної індустрії і атомної сфери в 11-му пакеті не передбачається. Втім, до санкційного списку додадуть новий перелік фізичних і юридичних осіб, зокрема тих, хто допомагає РФ обходити обмеження. Водночас Польща та країни Балтії наполягають на запровадженні санкцій проти Газпромбанку та інших російських банків, а також обмежень проти ядерної енергетики РФ. Німеччина таку позицію підтримує, однак Угорщина та Франція виступають проти. Нагадаю, цей пакет санкцій проти РФ стане вже 11-м від початку повномасштабного вторгнення РФ до України. І тему економічного тиску на РФ продовжимо далі. До нашого ефіру доєднується Тимофій Милованов, президент Київської школи економіки, міністр розвитку економіки у 2019-2020 роках, радник керівника Офісу президента. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава. Отже, низка ключових союзників України, зокрема США, розглядають можливість майже повної заборони експорту товарів до Росії. Про це пише Bloomberg. Наскільки ця історія реальна, на вашу думку, і що на сьогодні експортують до РФ? Ну, насправді експортують багато чого, а те, що для нас є найкритичним, це товари, які потім використовуються для зброї. Тому що нещодавно була стаття в New York Times, це те, що публічно відомо, а є також приватна інформація, і вона нашою розвідкою, перш за все, добувається ця інформація, що вироби, особливо електроніка, яка виробляється в Європі, в Сполучених Штатах Америки, в інших країнах вільного світу, демократичного світу, зараз використовуються Росією для того, щоб робити зброю, особливо високоточну зброю. І це скандал, це великий скандал. Чому? Тому що після початку війни ця продукція продовжує попадати в Росію. І частина цієї продукції взагалі не є під санкціями, а частина продається через треті руки, через сірі ринки або через країни, які, ну, наприклад, Китай збільшив товарообіг. Напряму достеменно невідомо, які компанії, скажімо так, публічно невідомо, розвідці відомо, а які компанії залучені в це, але є два підходи. Один підход – накладати оці вторинні санкції, а другий підхід – просто заборонити все. Я, звичайно, підтримую другий підхід – заборонити все, тому що Росію потрібно ізольовувати, потрібно всіх відключати від цієї не тільки газової, нафтової голки, але деякі компанії, в тому числі і західні, вони продовжують заробляти. Не дуже такі, знаєте, чесні, неетичні компанії продовжують заробляти на посередництві, на обході санкцій. Це все треба призупиняти повністю. І щоб зрозуміти вагу удару від цих санкцій для країн-партнерів, які мають відмовитися повністю від експорту товарів до Росії, як це по них б'є? І тоді як можете проаналізувати і спрогнозувати, наскільки вони готові, ці країни, повністю відмовитися від експорту? Насправді, з експортом це більше Росія зацікавлена в тому, щоб цей експорт продовжився. От складніше, наприклад, з імпортом. Нещодавно був скандал з зерном українським, але ті самі країни, які блокували наш імпорт і транзит, ті самі країни продовжують купувати агропродукцію з Росії. Так, не в таких високих, великих обсягах, як з України, але продовжують. І так само добре, зараз є вже ембарго і обмежені ціни на нафту, на газ ввели, але це зайняло майже рік, тому що деякі санкції, тільки деякі ембарго включилися тільки в лютому, там 5 лютого останнього було введено. Да? І продовжується торгівля через треті країни. За рахунок чого воно продовжується? Тому що не виключили логістичні компанії. Тобто логістичним компаніям дали, чи страховим компаніям дали можливість продовжувати, підтримувати, надавати інфраструктуру для торгівлі в треті країни. Тому найбільша проблема для таких економічних санкцій ізоляції Росії – це більше імпорт або використання деяких послуг в країнах розвинених, а експорт і продажі в Росії – вони точкові. Це конкретні галузі,
І зацікавленість цих галузей, звичайно, є, але вона не дуже висока, тому що для них набагато важливіше, наприклад, ці електроніку поставляти в Європу або в інші країни, або в країни Азії, або навпаки торгувати з ними. Тому що російський ринок, особливо ринок зброї високоточної, саме та електроніка, він не є дуже великою. Тому я думаю, з експортом тут більше питання політичної волі, а з імпортом тут є економічні інтереси. Міністерство юстиції США шукає нові способи припинити ухиляння від російських санкцій. От вони тепер зосередилися на закордонних інвестиційних консультантах, хедж-фондах, юридичних фірмах та менеджерах приватного капіталу, які раніше не потрапляли під пильну увагу. Наскільки це має бути дієвим? Так, це буде дієвим, тому що вся ця екосистема от таких консультантів, юристів, інвестиційних банкірів, які десь знаходяться посередині, вони працюють і на Заході, і в Азії, і в Росії. Вони такі, знаєте, такі сіруватий ринок, такі дільці, рішали, я би так сказав, в лапках. Так? То їх треба санкціонувати, щоб вони знали, що не можна буде там, знаєте, десь заховатися і через третю країну зареєструвати компанії, там, однодевки чи ні. І через них торгувати за всі. От якщо підсумувати, так, грубо кажучи, як зробити так, перекрити всі шляхи, щоб оце те, що всі бачать, всі розуміють, як обходяться ці санкції, коли електроніка з пральної машинки стає здатною активувати ракету, от країни G7 планують посилити реакцію на обхід санкцій проти Росії. А які все ж таки мають бути дії, на вашу думку, тезово, інструменти, щоб реально перекрити ці шпарини? Два головних механізми мають бути. Перше, заборонити поставки туди, прям прямі, абсолютні. Звичайно, там буде пропаганда і політика, що вибачте, це гуманітарні поставки, але ці всі гуманітарні поставки, вони потім в ракетах з'являються, які вбивають людей. Тому хай перестануть це робити, закінчать війну, виведуть свої війська і тоді все відновиться. Тут дуже зрозуміла позиція. Друга, це щоб у них не було грошей. Тут потрібні санкції ще більш жорсткі по нафті і газу, тому що це головне джерело грошей. Ці санкції вже працюють. Ми бачимо, що є рекордний дефіцит бюджету, російського бюджету, 82% річного плану. Вони там збираються це за перший квартал 2023 року. Плюс до цього був рекордний 4 трильйона був бюджетний дефіцит в грудні. Це значні цифри. Росія не зможе відновити надходження. Вони зараз будуть піднімати податки, створювати податковий тиск, зменшувати інвестицію в розвиток. Це все працює, воно працює повільно. Але от треба дотискати, треба забороняти всю інфраструктуру, всю екосистему, всі цих посередників, які дозволяють не тільки постачати електроніку або інші товари потенційно військового призначення в Росію, а й дозволяють торгувати нафтою і газом з Росією. Тому зупинимо це, закриємо їм можливість отримувати гроші, у них не буде за що платити. Пане Тимофію, але тоді як вплинути на Індію? І хто має вплинути? Які перемовини треба вести? Чим їх заохотити, щоб вони відмовилися від закупівлі газу? Так, це непросто. І тут потрібно конкретні альтернативи пропонувати. Звичайно, не можна просто сказати. Знаєте, я колись був такий час міністром, я був економіки, і там деякі питання були по Мотор-Січі. Я пам'ятаю розмови з американцями, коли американці казали, це не в ваших інтересах, щоб у вас була Мотор-Січ, чи там щось з китайцями, чи Богуслав, чи проросійська. Все це забороніть, нічого не робіть, інвестиції не робіть, скасуйте всі. Тобто вони вставляли конкретні такі досить жорсткі умови і дуже наполегливо. І коли питання було, а є якась там компенсація, альтернативи, інші інвестиції, чи можна зробити інший завод, наприклад, з іншими власниками і так далі. Вони казали, що, вибачте, це ваші проблеми, шукайте інвестиції. Тому, дійсно, якщо розмова з Індією ведеться в тоні, що перестаньте купувати все в Росії, а Індія запитує, а де тоді купувати і як жити, або у нас теж, розумієте, там, якщо ми на цьому можемо заробити 10-20%, то, вибачте, це наші гроші, у нас багато бідних людей, і жодний політик не може від цього відмовитися. Якщо відповідь оце така, що ні, ви маєте це зробити, звичайно, воно не буде працювати. Тому тут треба домовлятися, шукати спільний інтерес і йти на якісь інші поступки. Я маю на увазі конкретно G7 країни або навіть G20, домовлятися всередині і ставити, знаєте, спільну
перевагу, спільну перемогу, спільний мир, спільну кооперацію між країнами вище за індивідуальні політичні або економічні інтереси кожних країн. Тобто країнам треба поступатися певними, ну, робити певні поступки для того, щоб в тому числі Індія перестала купувати. Незвичайно працювати з Китаєм. Тут не зовсім моя компетенція, дуже політизована історія, але ситуація між США і Китаєм, вона не сприяє до того, щоб, скажімо так, була значна кооперація. Це велика проблема, і вона нам також шкодить Україні. Пане Тимофію, наостанок коротко. Чим можемо привабити економічними стимулами повернення 5 мільйонів українців, які виїхали за кордон? Після війни будуть, знаєте, або дуже добре, або дуже погано. Тобто у нас є дві майбутні України. Одна майбутня України, коли у нас ренесанс відродження, і всі щасливі, ми відбудовуємося, і всі повертаються. А друга історія – це така депресивна Україна, де і немає грошей, немає бажання, ніхто не повертається. І та можливо, воно залежить від нас. Для того, щоб отримати оптимістичний сценарій, треба, я вам скажу, ну, вибачте, дуже банальні речі, але вони правдиві. Менше між собою сваритися, більше думати про інших людей, про державу, більше любити державу і людей, і просто навколо. І зараз, вже зараз, створювати робочі місця, думати про те, яким чином має працювати економіка під час і після війни, заохочувати інвестиції не на словах, а на справі, боротися з корупцією, реально боротися, не на словах, знов-таки, і ставитися з повагою до бізнесу. Бо якщо ми не будемо ставитися з повагою до бізнесу, до прав власності, до інвестицій людей, то не буде бізнесу, не буде бізнесу, не буде робочих місць, не буде робочих місць, не буде куди повертатися. Тому для того, щоб люди повернулися, потрібно відбудовувати ком'юніті, громади, спільноти, і треба створювати робочі місця. А це може зробити масово і держава, і бізнес разом в кооперації. Тобто треба перед менше сваритися і більше поважати бізнес. Пов'єднуйся, наша сила. Я вам дякую, пане Тимофію. Це був Тимофій Милованов, президент Київської школи економіки, міністр розвитку економіки у 2019-2020 роках, радник керівника Офісу президента.